Микола Фреїшин допомагає Владиславові занести речі в дитбудинок, серед яких подарований ними конструктор. Купили його хлопчикові на день народження. Я думаю, дитина трошки побачить сім'ю. Да? Дитина побачить сім'ю, побачить її в різних таких інтерпретаціях, тобто як зближиться з дітьми, які є в сім'ї. Що мені в ньому дуже подобається, він завжди зранку просинається, ліжечко зостає одного, відчувається, що є порядок такий. Він в тому плані дуже молодець. Владислава Семенця, подружжя Фреїшиних, забирає до себе на свято уже втретє. Хлопчикові подобається. Ми там гралися. Дивилися мультики, гралися машинками. Ми ходили до церкви. Вихователь Надія Обухівська каже, у Тернопільському обласному дитячому будинку для дітей шкільного віку 11 вихованців. Показує кімнату Владислава Семенця. Хлопчик до нас поступив з малютки, поступив він минулого року. Вчора, понеділок, йому виповнилося 8 років, він проживав в малютці, а зараз попав до нас. У нього є старша сестра, яка навчається в 9 класі, і опікується ним, допомагає з ним, читаємо, пишемо, рахуємо. Важливо для дитини побачити, що таке сім'я і які в сім'ї традиції і звичаї. Координатор програми «Запроси дитину на свято у родину» благодійного фонду «Майбутній сиріт» Ірина Вакалюк розповіла. Якщо говорити про цьогорічну акцію, ми маємо 11 діток, які гостювали в 7 сім'ях нашої Тернопільської області. Це маємо 6 діток із Бережанської школи-інтернату, а так само 5 діток із Тернопільського дитячого будинку, які взяли участь в акції. Анжела Шова, Василь Панчук, новини.